найвідоміший український поет. Шевченко прийшов сюди у своєму знаменитому тулубі і шапці. Це вже була частина його іміджу. Ми чуємо про нього з дитинства, але фактично не знаємо нічого. Здесь, в Петербурге, його діла йдуть з рук вон плохо. Його життя стало частиною історії України. Йому поставили тисячі пам'ятників, але пам'ятник не можна полюбити. Кожного дня вчителька казала, що це великий кобзар. Підкреслювала його величе, але робилося так незграбно. Прості питання. Питання про нього ставлять вчених у глухий кут. Він клопочеться про бідних і закріпачених. Так, йому це боліло, ніхто не сперечається. Але не треба з нього робити маніяка. Якою людиною був Шевченко? Що любив? Про що мріяв і чого соромився? Життя великого поета. Нова версія. А от представте, ви жаждете слави, а вас жаліють. Йому рукоплескали, ним захоплювались. Його досі люблять і поважають мільйони. Шевченко страдал последние годы, месяцы своей жизни. Именно в момент смерти не было мучений. Он легко как бы отошел. Чому слава не принесла Шевченкові счастья? Пошуки справжнього Шевченка починаємо із досить символічного місця. Саме тут, у Києві, на Подолі, з поетом прощалися назавжди. Церква, де його відспівували, не змогла вмістити всіх. У відновленому храмі Різдва Христова зберігається посмертна маска поета. Ані фотографія, ані портрет, саме маска передає точні риси обличчя, мімічні зморшки. Маючи ці дані, можна провести дослідження і зробити припущення, якою була людина. Ми сподівалися, що ця маска допоможе нам дізнатися щось нове про характер поета. Але вона виявилася лише копією з копії. На ній стерлися дрібні деталі, і вона дає лише загальне уявлення про зовнішність Шевченка. Втім, існує ще одна посмертна маска поета. Вона зберігається у музеї Тараса Шевченка. Для її вивчення ми запросили Ольгу Дубягіну, експерта-кримінолога та психоаналітика. Вона спеціалізується, зокрема, й на дослідженні посмертних масок. Ольга, як експерт, що можна сказати після першого погляду на маску? Знаете, вот если бы вот так вот, вот показали бы вот первое впечатление о человеке, сказали, вот что ты увидишь в этом человеке? Я вижу в себе уверенного человека, но ранимого. Это одно другому не мешает. А ти, задрипанко шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарила зі своїми лучами, у Версалі над злодієм набур розпустила, чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та похмілля. Це стихотворення Шевченка пише на одному диханні, навіть не робить ніяких правок. Ночь перед этим поэт проводит в борделе. Этот факт подтверждают личные записи поэта в его дневнике. А «задрыпанка» пишет, «шинкарка» пьяна. Эти слова Шевченко посвящает женщине. Не, эти слова он посвящает славе, о которой так долго мечтал. Слава має велику силу над людьми. Шевченко переконався у цьому, коли ще був зовсім молодим. Тоді він жив у Санкт-Петербурзі, у місті найрозкішніших балів та наймодніших магазинів. Місті, де, судячи з газетних оголошень, часто губили діаманти, купували дорогі шуби і продавали людей. Отдаються в услуження молодой куче, знающий хорошо своє діло і з женой, уміющою мить. Потерян четвероугольний бриллиант в 30 грам весом, у коего на плоскости чорна дорожка. Отпускається в услуження девушка, мастериця делать самые лучшие блонди, кадить за барнею, шить... Мене час, і на першій шпальті Санкт-Петербургських відомостей надрукують статтю про поета Тараса Шевченка. Але поки про нього могли написати, хіба що в рубриці «Продаж». До Петербургу Тараса разом із іншими своїми слугами привіз український поміщик Євген Енгельгард. До 23 років Шевченко залишався кріпаком.
На цьому звичайному побутовому візочку до нас везуть справжню реліквію. Унікальний, доленосний документ. Майже 150 років він зберігається у Державному архіві Санкт-Петербурга. Ось він, документ, який змінив життя Тараса Шевченка. Це його відпускна. Він отримав її у Санкт-Петербурзі і тут, у Державному архіві, він і зберігається, цей документ. Щоб не пошкодити реліквію, до неї не можна торкатися, це можуть робити тільки фахівці. І зараз ми спробуємо прочитати, що там написано. 1838 года, апреля 22 дня, я, ниже подписавшийся, уволенный от службы гвардии полковник Павел Васильев сын Гильгар, отпустил вечно на волю крепостного моего человека, Тараса Григорьева, сына Шевченка. А волен он Шевченка избрать себе род жизни, какой пожелает. Якби Шевченка не викупили з кріпацтва, дуже ймовірно, що його могли вбити ще у 22 роки. Статися це могло за причетності генерала Петра Кленміхеля. Деякі шевченкознавці кажуть, що це вигадка. Але ми спираємося на один документ – спогади Петра Мартоса, видавця першого Кобзаря. Саме Мартос у деталях описав випадок із генералом. В конце 1837-го генерал Кленміхель заказал Шевченку свой портрет. Портрет вышел очень хороший, главное, чрезвычайно похож. Его превосходительство был очень некрасив. Платить за такую отвратительную физиогномию он отказался. Шевченко, закрасивший генеральские атрибуты и украшения, вместо которых навесил на шею полотенце и добавил к этому бритвенные принадлежности, отдал портрет в цирюльню для вывески. Его превосходительство узнал себя. И вот возгорелся генеральский гнев, который надобно было утолить во что бы то ни стало. Ні для кого не секрет, що життя кріпака в той час нічого не коштувало. Кріпак – це товар. І як познущатися з нього – це залежало лише від фантазії самого господаря. Згадалася шокуюча історія про графа Розумовського. Для того, щоб його карета могла проїхати розмитою дорогою, за його наказом зробили насип живих кріпаків. Ну а їхав Розумовський до Гаю, щоб послухати солов'їних пісень. Володимир Молчанов – один із небагатьох українських істориків, хто погодився говорити про те, як у Російській імперії поміщики знущалися і вбивали своїх рабів. Поміщик був повним власником свого кріпосного. Він міг зробити з ним все, що завгодно, крім уже проявів явного вбивства. Він міг покарати різками, але за законами Російської імперії зараз він міг призначити не більше 50 різок чи 50 київ. Але він міг за три рази призначити по 50 і забити до смерті цього селянина. Такі знущання чекали на кріпака Шевченка, якби його перепродали генералу Кленміхелю. Чи міг страх за своє життя зовнішньо змінити людину? Тим більше ми знаємо, Шевченко захворів саме під час процесу викупу. В принципі, це може говорити про наличі прижизненого заболевания. Если такое заболевание было, то оно может как раз влиять на изменение настроения. И одни люди его видят в момент упадка сил, когда ему мир не мил. Зараз ми побачимо ще один унікальний документ, який стосується викупу Шевченка. Це книга видатків царської родини. Вперше в історії Російської імперії до викупу кріпака долучилася імператорська сім'я. Ось ці книги, і завдяки їм ми можемо зараз дізнатися, на що витрачала гроші царська родина. Ну і, власне, цікаво подивитися квітень 1838 року. Це був своєрідний аукціон, на якому серед інших лотів продавали портрет Василя Жуковського, вчителя царських нащадків. На ці гроші від продажу портрета і мали купити вільну для Шевченка. Це та сама книга. Здесь мы видим и другие расходы императрицы. Так, например, в модный магазин «Гюбер» в Одессе за материю кисею заплачено 450 рублей. Выдано купцу Коковцову за холстину 90 рублей. Парикмахеру Этьену по счету заплачено 439 рублей. То есть деньги тратились на развлечения? Да, и среди прочего, та запись, которая нас интересует, та, которая свидетельствует о роли императорской фамилии в спасении человеческой жизни, жизни великого украинского поэта и художника Тараса Григорьевича Шевченка.
Шевченко страшенно обурювався, що його, мовляв, викупила царська родина. І під час слідства йому цим дорікали, що як, ви ж повинні бути вдячні. Ну, по-перше, для них це була розвага. Кандидат філологічних наук Олександр Боронь – наймолодший і, напевно, найпрогресивніший шевченкознавець в Україні. Він один із небагатьох українських науковців, хто щиро прагне зламати нудні стереотипи про Тараса Шевченка. А те, що він вдягав різні маски – це правда. І юродивого, і пророка. Може, це невдалий вислів, може, це, краще сказати, іпостасі, але таким він був. Ось, і коли він отримав надію на звільнення, це зовсім інший пафос. Шевченка получает вольную весной 1838 года. Уже как свободному человеку ему выдают паспорт. У крепостных его не было. Итак, 24-летний поэт. Отныне больше не товар. Его не будут покупать и продавать, как ранее. А вот те первые двери, которые открыла для него вольная. Вход крепостным сюда был закрыт. Вот она, та самая Санкт-Петербургская академия художеств. Шевченко становится ее студентом. Об этих стенах он так давно мечтал. З листа Тараса Шевченка. Так от бач, живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окроме Бога. Це перший рукописний лист Шевченка, який зберігся до наших днів. Поет написав його своєму брату, кріпаку, через рік після отримання волі. Для графолога Олександра Фармагея, який вивчає почерк Шевченка, цей лист вкрай важливий. Адже саме в той час у житті Тараса сталося кілька вирішальних подій. Що відчував поет у час великих змін? Ну, такие вот признаки, комплекс таких признаков почерка встречается, если мы так скажем, у философских натур. Тут практически не выражено демонстративное каких-то проявлений. Вот наоборот, человек отводит себе вторые роли в жизни. То есть вот такие роли, которые могут касаться, я кому-то готов подсказать, вот, но брать на себя полную ответственность за всех людей, которые рядом со мной, я не готов. За себя, пожалуйста. З листа Тараса Шевченка. Велике щастя будь вольним чоловіком. Робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить. Тоді ж наприкінці 1839 року у житті Шевченка станеться вирішальна зустріч. До його кімнати в академії цим коридором прийде один заможній чоловік. Він вирішив замовити свій портрет у молодого художника Шевченка. І одного разу випадково на підлозі знайшов якийсь папірець. Я зачитаю його спогади. Однажды, окончив сеанс, я поднял с пола кусок исписанный карандашом бумажки и едва мог разобрать 4 стиха. Червоною гадюкою несе Альта Вісті, щоб летіли крюки з поля, ляшків панків їст. Це був фрагмент вірша Тарасова ніч. А людина, яка підняла той аркуш з підлоги – Петро Мартос. Без вагань за власні гроші він видав перший кобзар Шевченка. Мартос зрозумів, що книжка може мати комерційний успіх, ну, тому що ця поезія випадала з шаблонів української романтичної поезії, яку він знав. Ну, він відчув, що це талант. Так, ніби хтось роздер завісу народного життя. І солодко, і страшно було дивитися за цю завісу. От оце потрясіння відчули його сучасники. Шевченко – перший автор у Російській імперії, який зробив головним героєм раба. Аби уявити потрясіння українських аристократів від цих творів, треба розуміти, як вони сприймали кріпаків. Міг поміняти селянина чи селянку там, на цуцика, чи на коняку, чи на інший предмет. А міг продати за 3 рублі. Бували такі випадки, коли продавали кріпосного за 3 рублі. Сюжет Шевченкової Катерини про те, як російський офіцер образив українську кріпачку, для панів взагалі став сенсацією. Багато хто з вищих верств, скажімо, представниці жіноцтва, просто не уявляли, що таке могло бути, що російські офіцери могли зваблювати кріпачок, залишати їх ось непризволяще. Для них це, звичайно, було потрясіння.
Після видання першого «Кобзаря» у житті Шевченка переворот. Про нього, колишнього кріпака, написали одразу 8 петербурзьких газет. «Кобзар» – справа фурор. Ви ж повинні це розуміти. Він був помічений столичною пресою. І він стає модним і популярним в українському земляцтві, в українських колах Петербурга. Як по-вашому, це людину захоплює? Це їй може дати зрозуміти, що ось це її шлях, ось її дорога. Шевченка, молодой поет, бросает учебу в Академию художеств, тем самым упускает шанс поехать учиться живописи в Италию. Зато теперь его новую литературную звезду к себе в гости приглашает один из самых состоятельных, известных украинцев середины 19 века, помещик-меценат Григорий Тарновский. На родину, а в Украине Шевченко не был долгих 15 лет, он едет в розовых очках. С полной уверенностью, что теперь его господа будут принимать как равного, а не как раба. Уперше у своєму житті Шевченко їхав як пан у кареті. Коли був кріпаком, мав іти пішки за екіпажем господаря. В Україну Тарас їде разом зі своїм приятелем, відомим українським поетом Євгеном Гребінкою, автором знаменитого романсу «Очі чорне». За 7 дней пути Шевченко и Гребенко, понятное дело, не раз останавливались для того, чтобы передохнуть, отобедать и, как водится, сменить уставших лошадей. Вдоль таких вот столбовых дорог располагались для этого почтовые станции. Надо сказать, что Нежин был последней остановкой друзей перед пунктом конечного назначения. Вообще, только представьте, эта почтовая станция в Нежине сохранилась практически в первозданном виде. Зазвичай кріпаки всередину поштових станцій не заходили, тільки пани. І ось тепер Шевченко – один із них. Принаймні, зовні так все і виглядало. В этой комнате на почтовой станции в Нежине бывали все постояльцы. Были здесь Шевченко и друг его. Пока меняют лошадей в экипаже, Шевченко и Гребинка чаевничают. Надо сказать, что всем постояльцам, независимо от того, кто ты и куда путь держишь, бесплатно предлагали стакан чаю и кусочек сахара. Как раз из Нежина Шевченко отправляется в поместье Качановка. Едет он в гости, ну, сейчас таких людей олигархами зовут, к одному из самых богатых украинских меценатов середины 19 века, Григорию Тарновскому. У Тарновського Шевченко наче потрапляє за лаштунки вищого світу і бачить його зворотній бік. Це і стане для нього своєрідним холодним душем. Именно вот по этой дороге гости подъезжали к дворцу. Однако деревья посажены в ряд таким образом, что до самого последнего момента гости не видели поместья. И как только экипажи миновали деревья, перед их взорами открывался невиданной красоты дворец. Таких строений в этих краях еще не было. Удивительно. Мы сейчас подошли к центральным воротам. Шевченко поселили в почетном правом крыле дворца. Здесь же в свое время гостили такие звезды эпохи, как Гоголь, Репин и Глинка. Я покажу вам апартаменты поэта. Ух ты! Действительно просторная комната. Как сказали бы сейчас современным языком, Тарасу достался номер люкс. Окна выходят на озеро. Более того, еще вчера крепостной Шевченко даже взглядом не пересекался с ныне крепостными. И неспроста. Дело в том, что сам помещик Тарновский строго-настрого запретил всей прислуге даже близко появляться в этой части парка.
Це кухня, звідки виносили страви для панського палацу. І занести їх кріпаки могли тільки через чорний вхід. Це був своєрідний вхід до паралельного світу прислуги. Тарновський влаштував в своєму будинку все так, щоб кріпаки не потрапляли на очі панам. Ось це сходи для кріпаків. Цим східцям понад 200 років. І зараз ми побачимо, куди вони нас приведуть. Кріпацькі сходи набагато вужчі і набагато скромніші за панські. Ними, окрім прислуги, піднімалися також музиканти з оркестру кріпаків, який розважав гостей Тарновського. Відкриваємо двері і потрапляємо в обідню залу. Саме тут була сцена, де, власне, і грав кріпосний оркестр. За цим столом обідали гості. І, можливо, десь саме тут сидів Тарас Шевченко у недавньому минулому такий самий кріпак. У вищому світі було модно говорити французькою. Тому українські пани часто наймали для своїх дітей французьких гувернанток та гувернерів. Шевченко не знав і не міг знати цієї мови. Скоріш за все, деяких розмов і жартів на тих світських раутах Тарас взагалі не розумів. Обов'язкова частина балу – танці. Хореографії панів навчали теж із самого дитинства. Бо який ти аристократ, якщо не вмієш танцювати полонез чи вальс? Відомо, що Шевченко на балах ніколи не танцював. Як пишуть сучасники Шевченка, на світських раутах він розмовляв голосно. Причому виключно українською мовою, якою у ті часи говорили лише кріпаки. Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, не вчили ж там вишуканих аристократичних манер з дитинства гувернантки. Може, десь він там, може, це могло й кидатися в вічі. Тарас Григорович розмовляв собі, як, скажімо, як розмовляють у нього на малій батьківщині. Антрополог Сергій Сагида тривалий час вивчав усі можливі джерела, в яких є згадки щодо зовнішності Шевченка. Вчений дійшов висновку, що навіть у молоді роки будова тіла поета видавала його походження. Він має кремезну будову, і ця будова свідчить про те, що принаймні в молодості він був фізично сильною людиною. Широка кістка. Про це навіть Тургенєв у своїх спогадах прямо пише, що, значить, що оскільки в нього була така широка кістка, то він ніби і не був худим, але разом з тим і зовсім не видавався повною людиною. Просто, ну, це дійсно гарний термін. Кремезна людина – це міцно збита людина. На балах, які Шевченко відвідує в Україні, він навіть підкреслює свій мужицький образ і говорить: «Куди нам, простим людям із народу?» Ну, он хоче, щоб його признали таким, яким він є. Вот что он хочет. Он хочет быть признанным этим обществом, но в то же время как-то и дистанцируется от него. Потому что он чувствует, что это общество его не признает, и тогда, но оно все равно его воспринимает как кого-то ниже себя, но просто кого мы вынуждены принимать. У себе в маєтку багатій Тарновський міг принизити людину нижчого соціального статусу, навіть сидячи з нею за одним столом. Знайомий Шевченка, художник Лев Жемчужніков, згадав один такий випадок. Це сталося під час обіду. По обіді подали для роту полоскушки. Процедура конче потрібна щодо гігієни, але вельми некрасива за столом. Тарновський сказав: «Ми ось як нам усе вимиють і вичистять, самі не працюємо». Вийняв свої щелепи, поклав їх на тарілку і, перехилившись у бік, передав лакею для чистки. А потім вставив шанобливо подані йому зуби. І, до речі, у цьому залі ми бачимо намальовану картину Волоскова за чайним столом. Саме ця кімната і у центрі зібрання сам пан Тарновський. У 19 веке в пишній усадьбі творились
куда более ужасные вещи, чем эта история за обедом. И происходили они в том числе здесь, в покоях помещика. Сейчас здесь ремонт, но о спальне Тарновского напоминают эти два камина с женскими образами. И это неспроста. По воспоминаниям современников, здесь был шкаф с потайной дверью. Коридор вел вниз, во двор. И по этому коридору, незаметными для чужих взоров, к Тарновскому поднимались дворовые девки. О том, что у помещика настоящий гарем из крепостных, ну, тогда знали все, не только его гости. Наверняка об этом слышал и сам Тарас Шевченко. Другой вопрос, как он это воспринимал? Можемо припустити, що Шевченко не міг не знати про існування кріпацьких гаремів. Адже це явище було досить поширене серед російських та українських поміщиків. Були випадки, коли поміщики їх і гвалтували. І, як ми вже говорили, в архівах збереглися документи про те, що заставляв там і різні жахливі речі робити. Але оскільки поміщик міг бути другом губернатора чи мати дружні стосунки зі справником, то ця справа могла тягнутися безкінечно довго, і це якраз той запущений випадок, коли наверх нічого не доповідалося, а місцева влада прикривала такі безчинства. Припустимо, Шевченко, який виріс серед кріпацького світу, знав про всі знущання панів. Але чому тоді поет хотів бути у їхньому колі і прагнув їхнього визнання? Он понимает вот где-то, что вот с одной стороны в нем борется вот этот вот бывший крепостной и тем, кем он стал. Но он не видит как бы того уважения, которого бы он хотел получить. Он нуждается во внимании. И он не знает, как этого внимания достичь. Потому что сначала он крепостной, и на него внимание не обращает. На него обращает так, подай, принеси, пошел вон. То есть нарисуй мой портрет и пошел вон. То есть, ему хочется, чтобы его признали, чтобы его оценили и так далее. У цьому парку, у цій альтанці, колишній кріпак Тарас Шевченко відпочивав у товаристві панів. На його честь влаштовували ілюмінації, катали на своєму паромі. І навіть складали пісні. Зберігся приспів «Серед нас добрий Тарас». Двохсотлітніми дубами Тарас Шевченко читав свої вірші кріпакам. І багато хто з них плакав. Про це у своїх спогадах написав син садівника. Чи плакали пани, коли Шевченко читав їм свої вірші на балах? Про це невідомо. Але ми точно знаємо, що як окрасу балу його хотіли мати у себе чи не всі українські поміщики. Потрібно було і спілкування освічених людей, і йому імпонувала та захопленість, що знали, що він кобзар, що він відомий поет, український поет. Для нього це дуже важливо. Він не всіх підряд не любив. Поступово він пізнавав цих людей. І у Шевченкової поезії є фраза «не люди, а змії». Ось його вразило лицемірство, фарисейство, ця прірва між удаваним і справжнім. Така сама прірва була і між тим, як уявляв себе сам Шевченко, і яким його бачили інші. Ще такий момент цікавий. Я, коли дивлюся на автопортрети Шевченка, собственно, це так поступає кожен, ми всі відмічаємо невероятно великі очі, які ставляв сам Тарас Григорьевич. Судя по маске, глаза абсолютно нормальных размеров. Вы знаете, он, скорее всего, не глаза увеличивал, а немножко уменьшал лицо. Глаза у него действительно достаточно большие и хорошие. Судя по маске даже сейчас. Судя по маске, да. И если бы мы их открыли, то по раскрытию они очень большие. Угу. Они именно по раскрытию. И он в свой портрет вносил именно, как художник видел, что они по раскрытию большие. И он правильно их рисовал, они действительно у него достаточно большие глаза. А тепер зверніть увагу на ці портрети. Це зображення Тараса Шевченка у віці 26-28 років. Таким він малював себе сам.
А таким його побачили у карикатурах художники Карл Брюлов та Василь Штернберг. Є думка, що на автопортретах художник малює себе так, як він хоче виглядати в очах інших. А на карикатурах правду не приховують, а навпаки загострюють. От іменно там художник випячує ті черти, які чоловіка хоче скрити. Мы тут видим как бы два портрета одного и того же человека, смотрящегося в зеркало. Но при этом один человек с задранным таким носом, то есть он показывает, что он как бы задирает в какой-то момент нос, хочет показать, что он выше других людей. А другой портрет, у него менее задранный нос, но губы сжаты. То есть это говорит о закрытости человека, неком каком-то... может быть, даже въедливости, желание сказать какую-то, может быть, колкость. Пока Шевченко путешествует по Украине, наслаждается собственной славой, здесь, в Петербурге, его дела идут из рук вон плохо. Гонорар от первого кобзаря Шевченко давно прогулял, денег попросту нет, и поэту ничего не остается, как продать авторские права на свои произведения книгоиздателю Ивану Лысенкову. Кобзар розійшовся миттєво, гайдамаки продавалися дуже погано. Вони не мали комерційного успіху. І Лисенко вийшов з цієї ситуації, купив цей тираж за безцінь, переплів, і намагався таким чином збути залежалий товар. Це той Шевченко, яким його знаємо. Аби зрозуміти душевний стан поета у той час, наш експерт-графолог аналізує його почерк відповідного періоду. У розпорядженні вченого рукопис Шевченкової поеми «Сова». Интересный образец чем, что здесь есть признак, которого не было вот в предыдущем. Если обратите внимание, у него практически все строчки заканчиваются вот таким вот элементом. Я его здесь вот обведу, а вот здесь вот я его наведу. Вот буква «А» заканчивается вот таким вот движением вверх. И все строчки заканчиваются вот таким вот движением вверх. Такой признак почерка часто встречается, он есть вот и в самом тексте. Вот, например. Значит, такие признаки встречаются у людей эмоционально богатых, которые склонны к мечтаниям. Причем эти мечтания очень часто бывают такими, что человек ложится спать и мечтает о каких-то вещах несбыточных. Можливо, саме нездійснені мрії призводять до того, що у 33 роки Шевченко нажив такий багаж. Грошей немає, родини немає. Начебто була заміжня коханка Ганна Закревська. Начебто від неї є позашлюбна донька. Часом було забагато алкоголю. Згодом поет опинився у політиці, вступив у Кирило-Мефодіївське братство. Але в один момент все обривається. Обставини складуться так, що життя Шевченка опиниться у небезпеці. Нові випробування у житті поета почалися, коли його поема «Сон» потрапила до рук самого імператора Миколи І. Незважаючи на те, що поема написана українською, при дворі всі зрозуміли, що опеньок засушений – це імператриця. Імператор розлютився саме через ці рядки, які ображали його дружину. Що значить, ну, як образи? А чому вона вирішила, що це вона? Мов опеньок засушений? Ну, якщо вона така самокритична, будь ласка, хита головою, да заради Бога. Але ж пізнали себе, правда? І вона впізнала себе. Але дошкуляє не зовнішня подібність, а оте викриття, отой контекст. За наказом імператора Шевченка як політичного злочинця починають шукати по всій країні. В начале апреля 1847 года Тарас Шевченко решает приехать в Киев на свадьбу к своему другу Николаю Костомарову, в то время одному из руководителей Кирилло-Мефодиевского братства. Поэт едет из Черниговской губернии, то есть ему нужно с левого берега переправиться на правый. Как раз переправа в то время была на этом самом месте между нынешними мостами Патона и метро.
вот незадача. Днепр той весной разливается, выходит из берегов, и пассажирские перевозки временно приостанавливают. Шевченко спускается к воде и видит одну единственную лодку, а в ней жандармы. За дополнительную плату те соглашаются переправить его на тот берег. Шевченко вступает в лодку. Только представьте себе эту картину. Поэт во фраке. Он специально заранее его надел, чтобы предстать у друга на свадьбе во всей красе. Но лодка останавливается посередине Днепра. Жандармы поворачиваются к Шевченко и говорят: «Тарас Григорьевич, вы арестованы». Оказывается, они специально все это придумали, всю эту операцию с переправой для того, чтобы арестовать поэта. Він зберігав спокій. Тобто він не панікував. Він зрозумів, що, мабуть, по-перше, і братство викрите, а по-друге, мабуть, не усвідомлював наслідків ще цього арешту. Він не знав, наскільки це серйозно, в чому його будуть звинувачувати. Оскільки гріхів за собою, аж таких політичних, він не мав. Він не міг передбачити, що основним пунктом звинувачення буде його поезія, його творчість. За спогадами очевидців, заарештований Шевченко жартував і був у доброму гуморі. Можливо, це була захисна реакція через сильний стрес, а можливо, поет ще до кінця не усвідомлював, що тепер буде з його життям. Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було і на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу. Та люте панство проклинав. Але от коли вже на нього одягнули солдатську форму, то у нього покотилися сльози з очей. Він усвідомив, що це вже надовго, якщо не назавжди. Ви второй раз крупно берете глаз. Зачем это? Ну, вы знаете, во-первых, я брала сначала правое, а сейчас левое. Просто хочу посмотреть симметрию. У Тараса Григорьевича достаточно ярко выражены вот эти вот гусиные лапки. О чем это говорит? То, что вот ему очень часто приходилось щурить глаза. Что это были? Может быть, это боли головные. И из-за этого человек щурит глаза, потому что у него мигрень. Ему неприятен яркий свет. У своїх листах із заслання Шевченко дійсно писав друзям, що у нього часто болить голова і дуже болять очі. Антрополог Сергій Сегеда зробив сенсаційне відкриття. Після 10 років заслання поет повертається на волю з геть іншим кольором очей. Причому колір змінився кардинально. В більш ранніх спогадах мова йде про карі, коричневі, скажімо, очі. А далі, скажімо, з віком у Тараса Шевченка очі ніби світлішують і стають дійсно зовсім світлими, сивими. Лікар-офтальмолог Наталія Лаврик вивчила карту хвороб Тараса Шевченка і висловила версію, чому саме у засланні так кардинально змінився колір очей поета. Від темно-карого до світло-сірого, майже блакитного. Причина не лише у суворому казахському кліматі. Поэтому при психоэмоциональном стрессе, даже кратковременном, глаза могут менять свой оттенок. А при более длительном процессе меланин уходит из структуры радужной оболочки, и глаза становятся более светлыми. На своих последних картинах и на автопортретах Тарас Григорьевич Шевченко действительно выглядит не по годам состарившимся, с обесцвеченными волосами седыми, с обесцвеченными бровями и ресницами, что тоже косвенно можно судить о раннем старении, вызванном психоэмоциональным состоянием. За тисячі кілометрів від дому Шевченко відчуває себе покинутим та забутим, наче його стерли з життя. У засланні поет пише один із своїх найсумніших та найпронизливіших віршів. Либонь уже 10-те літо, як людям дав я кобзаря. А їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене.
Не похвали собі громаду, без неї, може, обійдусь. А ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів. Я не діждусь. За 10 лет, пока Шевченко отбывал наказание в степях Казахстана, город сильно изменился, Петербург было не узнать. На улицах появились первые вывески, фотоателье, кафе стали освещаться электричеством, а в богатых домах стало модным брать на работу украинскую прислугу. Ее одевали в национальные одежды, а при первом случае так небрежно друг другу дарили. В общем, это уже был совсем другой город. Если сначала Шевченко обслуживал господ, то теперь уже его самого здесь были готовы принимать как господина. Інша епоха, інше сприйняття. І Шевченко якраз вписався в цей контекст, повернувшись. І він дуже боявся стати модною постаттю. Він став нею. Його сприймали, як пише одна з мемористок, як мученика за волю. Тут навіть не так важила його поезія, і ми повинні бути свідомі того, як ореол страдника. У цьому місці Шевченка вже сприймали як справжнього пана. Це Невський пасаж, торговельний центр. Якщо у другій половині 19 століття людина казала «Я провів чудовий вечір у пасажі», це фактично означало «Я належу до вищого світу». Послання Шевченко також часто бував у пасажі. Тут продавали наймодніші товари, лавки належали переважно іноземним купцям. Кріпаки, підприємці, такі теж були у царській Росії, пробитися сюди не могли. Їхнє місце було торгувати на вулиці. Такі петербуржці тільки співроді. Стало норка дарить подарки і скидки на шуби до 50%. Пишіть к нам! Можливо, Тарас Шевченко зупинився в одному з кафе, щоб випити чаю. Він, до речі, неодмінно любив його з ромом. Хоча радянська цензура вперто і старанно викреслювала цей факт. А можливо, поки він пив чай, він згадував про свою драматичну історію кохання з скрипачкою Лукерею Полосмак. Зі спогадів Лукерії Полосмак. Він каже, сідай коло мене, не сяду. Він нахмурився, і я сіла. Каже, підеш за мене? Я сказала, що піду. До шлюбу Шевченко справив мені одежу. На корсетці – золоті гудзики. Звісно, що Шевченко зняв для своєї невести, крепостной Лукерії Полосмак, квартиру. А сам жив здесь, в холодній кімнаті Академії художеств. Однако свадьбе так и не суждено было состояться. Через какое-то время поэт просит, чтобы Лукерия вернула ему все его подарки. Более того, Шевченко обращается к своему приятелю, чтобы тот взял и сжег их на глазах Лукерии. Что происходит с Шевченко? Что стало причиной ссоры? Молодая, она ему сдалась взагалі красуней. А вона його сприймала як старого діда. У неї з її боку це був звичайний розрахунок. А потім пелена з очей його спала. Йому нічого було вибирати, йому всі відмовляли. Після розриву з Лукерією поету залишалось жити всього 4 місяці. Він проведе їх у Петербурзі. За іронією долі, у той час, коли Шевченко так мріяв про власну сім'ю, про затишний дім і найменше думав про велику славу, вона й прийшла. Тут 21 листопада 1860 року він на власні очі побачить власну славу. Це можна вважати своєрідною кульмінацією його історії, але реакція самого Шевченка буде дуже несподіваною. Все станеться там, де закінчуються торговельні ряди. Сегодня, 21 ноября, в «Пассаже» свои произведения будут читать лучшие писатели и поэты нашего времени. Фёдор Достоевский, Владимир Бенедиктов, Яков Полонский и Тарас Шевченко. В
встреча с собственной славой произойдет здесь, в Санкт-Петербурге. Сегодня это театр имени Веры Комиссаржевской, а во времена Шевченко это был главный концертный холл Российской империи. Как сказали бы сегодня, главная концертная площадка страны. Но тогда сюда приходили аристократы и приходили вовсе не для того, чтобы услышать 2-3 аккорда местных исполнителей, а для того, чтобы внимать высокому слогу литературных звезд того времени. И у атмосфере роскоши и богатства тут выступали найяскравіші литературные зірки, найкращі з найкращих. В зале и Елена Штакеншнейдер, дочь знаменитого архитектора Андрея Штакеншнейдера, который спроектировал Мариинский дворец. Именно благодаря воспоминаниям Елены Андреевны, которые она скрупулезно фиксировала в своих личных дневниках, сегодня мы в точности можем представить, как вела себя публика, когда на сцене появился Шевченко. Изучая все, не поймешь то, что называют публикой. Шевченко она так приняла, точно он гений, сошедший в залу пассажа прямо с небес. Едва он успел войти, как начали хлопать, топать, кричать. Бедный певец совсем растерялся. Думаю, что неистовый шум этот относился не столько лично к Шевченко, сколько был демонстрацией. Чествовали мученика, пострадавшего за правду. Его слишком часто жалели. Теперь он хочет, чтобы его не жалели, чтобы им восхищались. А он понимает, что вместо восхищения, ведь мученик в нас что пробуждает? Восхищение? Нет, жалость. А вот представьте, вы жаждете славы, а о вас жалеют. Ну это же ужасно. Это, в принципе, жутко для человека, который, в общем-то, считает, что я там чего-то достиг, а вы меня жалеете. Едва он успел выйти на сцену, как все начали хлопать, топать, кричать. Шевченко испугался, нагнул голову и не мог вымолвить ни слова. Стоял, стоял, а потом вдруг взял, повернулся и вышел, не раскрыв рта. Шум смолк, водворилась тишина недоуменная. И вдруг из двери, через которую на сцену выходили чтецы, выбежал какой-то человек, выскочил, схватил стоящий на кафедре графин воды и стакан. Оказалось, что там Шевченко за кулисами. Дурно стало. Через несколько минут он, однако, вошел снова. И ему снова было стали хлопать, но, вероятно, щадя нервы его, раздалось несколько шиканий. Он стал читать, останавливаясь на каждом слове. Дотянул, однако, благополучно все 3 стихотворения. Последнее даже шло уже как следует, и им закончился сегодняшний литературный вечер. Нормальная реакция. Он этого хотел, но он был не готов к этому морально. Он слишком долго к этому шел и, возможно, получил достаточно поздно, вот именно, вот. И он не знал, как себя вести. Возможно, ну, действительно, он был, как бы, не смог психологически побороть в себе вот этот страх крепостного. Невдовзі після свого тріумфу на літературних читаннях Тарас Шевченко захворів. 2 місяці він не виходив зі своїх холодних кімнат Академії мистецтв, де жив після заслання. Цю записку поет написав за кілька тижнів до смерті. Ну, от в этом, в принципі, строки дуже больного чоловіка. Причому це касається не тільки какого-то психического состояния, вот, но и, в общем-то, его здоровья. Даже вот если мы возьмем линию сверху над буквой «Т», то вот в этой букве «Т» эта линия уже волнообразная. Это один из признаков усиления демонстративных качеств. Вот, то есть, может быть, он желал в этом обществе подняться на какую-то более высокую социальную лестницу. Может быть, чтобы его признали как поэта, может быть, как художника. Суть даже вот по тому, как мы смотрим на посмертную маску. Лицо достаточно спокойное, выражение лица. То есть это говорит о том, что человек умер без мук, не в муках.
Но Шевченко страдал последние годы, месяцы своей жизни. Страдал, но именно в момент смерти не было мучений. Он легко как бы отошел. Может быть, он как бы настолько вот устал бороться даже не с окружающей действительностью, а сам с собой. Вот это самая тяжелая борьба. Після смерті Шевченка був зроблений опис речей у його кімнаті. Там були книги, полотна, обручки, жіночий одяг, а ще дитячі речі. Можливо, це були подарунки його кріпосним племінникам, а може він ще сподівався, що матиме щастя сам стати батьком. Вот таких вот царапин практически никогда не бывает на первой маске. З посмертної маски Тараса Шевченка знімали численні копії. Вона стала еталоном для пам'ятників та бюстів поета. Але на кожній новій копії маски зникають дрібні, але такі важливі деталі, сліди великих та малих подій, які життя залишає на людському обличчі. Їх можна побачити, тільки дивлячись на оригінал. Ну, це маска не перша. Не перша на самом деле? Это маска не первая. А чем вы руководствуетесь, когда говорите, что это не первая? Дело в том, что я руководствуюсь тем, что на первых масках, даже на первой и второй маске, всегда остаются частично волоски, которые потом не выпадают. Они остаются в гипсе и так далее. Может быть, из-за того, что это музейные экспонаты, нет, его себя показывают, поэтому. Они выпали? Могли бы они выпасть, но даже по структуре внешнего контура кожи говорит о том, что это копия с копией. Тож ми намагаємось зрозуміти Шевченка, дивлячись на копію, зняту з копії копій, на яких вже не залишилось важливих дрібниць. А в бронзі їх відтворити так важко, практично неможливо. Мені було, аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого.